Цей рік навчив нас вірити у власні сили. Зрозуміти, що тільки об'єднавшись, вчителі, батьки і діти, ми можемо зробити диво. Долати труднощі попри всі негаразди, негоду, карантин і навіть дистанцію. Користуватися гаджетами не тільки для ігор, а й в навчальних цілях. Бути стійкими до стресів, самостійними та витривалими. Адже пам'ятаєте, герої Олександра Гріна сказав, дива треба робити власними руками. І ми власними руками, повіривши в свої сили, у силу підтримки, співпраці, турботи, розуміння, зробили диво, ми гідно закінчили цей важкий навчальний рік. Цей рік навчив нас вчитися онлайн, справлятись з гаджетом як справжній профі. Батьки згадали всі шкільні роки, а діти вже й до школи йти не проти. Пішли до школи. Цінувати життя та найбільша розкіш, яка тільки буває в житті, людське спілкування. Нехай канікули будуть насичені морськими хвилями, сонячними променями, свіжим повітрям, яскравими позитивними подіями. Нехай вам зустрінуться сонячні, теплі, дружні, круті пригоди. Нехай канікули будуть веселі, безпечні та спокійні. Безтурботними і здоровими. Зустрінемось у новому навчальному році. У скафандрах. Імунітету. Тож загартовуйтесь влітку. Шануйтеся, бо ви того варті. І нехай Viber, Zoom та Skype відпочинуть. Зустрінемось у новому навчальному році.